2,5 тонни кокаїну виявили іспанські прикордонники. Вони зупинили невеличкий риболовецький траулер, який прямував із Венесуели до Канарських островів. Вантаж відстежували кілька місяців, заарештували всіх 7 членів екіпажу. Крім наркотиків, на судні була вогнепальна зброя. Загалом іспанські силовики цього року конфіскували понад 5 тонн кокаїну. Я хочу наголосити на важливості роботи, яку виконали наші прикордонники. Шляхом міжнародної співпраці з представниками США, Британії та Португалії вони зробили дуже важливу справу.